Кожен ранок ведучий Сергій Мельников розпочинає активно, тому що вважає, саме тренування дає йому енергію на весь день. Мне очень нравится заниматься именно утром, потому что я потом себя хорошо весь день чувствую. И это добавляет энергию. Наш герой не тільки займається спортом, а також бере участь у спортивних проєктах, виступаючи у ролі ведучого та коментатора. До речі, за словом, він ніколи не ліз до кишені. Ще в шкільні роки Сергій умів розсмішити кого завгодно і вразити гострим словом. Начинали ми зі школьної ліги КВН, яка на той момент був повноцінний сезон. Школьних команд стартувало більше 20 в сезоні, і грали вони четвертьфінали, полуфінали, фінали. І ви знаєте, в обласному дворці культури невозможно було знайти білет. Це були переповнені зали на обласному дворці культури на школьній лігі КВН. Саме гра в шкільній команді КВК не тільки загартувала професійні якості майбутнього ведучого, але і зіграла одну з вирішальних ролей у житті. На даний момент, що зв'язано з роботою, він практично все мені дав КВН. Там я научился держаться на сцене, говорить, петь, общаться с людьми, потому что КВН – это не только сцена, это еще очень большой круг общения. Улюблена гра також дала можливість відкрити для себе незнайомі місця України та подорожувати за кордон. А от є у мене друг, теж КВНчик бувший, вот. Он коллекционировал флаги, я завжди йому старався там привезти какой-то флажок откуда. А тут что-то подзабыл, и как бы уже нам вылетать, вечер уже, последний вечер, я ребятам со сборной Израиля говорю, нужен флаг, а уже ж ночь, нигде ж не купишь, там ты либо задорого, а у меня уже денег столько нет. И они мне какой-то флаг принесли там через 40 минут, а он с двумя дырками такие. Ну и я говорю, а что это? Они говорят, да сняли тут этот флаг, его стреляли два раза. Ну, звісно, що вони шутили, це ребята, то просто где-то вони знайшли в реквізиті. В КВК Мельников не бере участі вже давно, але гумор та жарти і зараз невід'ємна частина його натури. От ще, що дуже сильно дав КВН, ти до багатьом питанням можеш відністись іменно з юмором. Тобто, і тому становиться трохи легше. Активний, дотепний, енергійний – саме таким Сергія знають оточуючі. Але після подій 2013 року, які сполихнули всю країну, громадська позиція Сергія суттєво змінилась. Благодаря тому, що я побачив, і мені в якийсь момент стало стидно, що я навіть не задумувався о таких речах, що от жив і жив, що я навіть не задумувався о таких речах, о країні, о тому, що треба любити свою країну, о тому, що, ну, якщо у тебе, якщо ти не любиш свою країну, ти мало чого взагалі в житті можеш добитися. Тобто, як би, от я об цьому не задумувався. І коли я почав об цьому задумуватися, пішло все остальное. Герой цього сюжету переконаний, що сьогодення та майбутнє країни залежить не тільки від влади, а від усіх громадян. Якщо кожен зробить щось хороше для свого міста, це буде плюс для всієї держави.